1 травня в Ірпінській дитячій музичній школі відбувся фестиваль «Музична родина». Захід зібрав понад 33 творчих родини міста, загалом більше 100 учасників. У фестивалі взяли участь талановиті сім'ї – братики, сестрички, матері й батьки. Організатор заходу Євгенія Антонюк наголошує, що фестиваль дає змогу продемонструвати свої таланти цілим сім'ям, зібравшись великою родиною Ірпінської музичної школи. Ідея виникла 5 років абсолютно спонтанно. У нас дуже багато в музичній школі навчається діток з однієї родини. Тобто, ну, тільки там братики, сестричка, чи в багатодітних родинах навіть по троє, по четверо, а інколи і по п'ятеро діток. Музикою займаються також їхні батьки, дідусі. І от виникла така ідея, щоб поєднати покоління в даному фестивалі і проводити такий захід щороку. Концертну програму фестивалю заповнили номери переважно вокально-музичного характеру. У заході взяли участь батьки, які мають музичну освіту, а також прагнуть дати її своїм дітям. Я знаю цю сім'ю дуже давно. Ця сім'я дуже музикальна. Всі дітки цієї мами відвідують музичну школу. Це щастя – мати таких талановитих дітей, і це щастя – мати змогу їх розвивати. Перше, я хочу сказати, що я є мамою 6 дітей, в мене 5 доньок і один син, і вони всі закінчили або ще вчаться в музичній школі. На цьому сімейному фестивалі ми своїй родинним маленьким ансамбликом зіграли одну частину з «Весни пори року» Вівальді. Не менше від батьків хвилювалися діти, адже не всі учасники виходили на сцену зі своїми найріднішими людьми. Ми грали з сестричкою на фортепіано. Родини об'єднуються і можуть показати свої таланти разом. Сьогодні вже 5-й рік поспіль ми проводимо музичний фестиваль «Музична родина». Започаткувала його наш начальник відділу культури, національності та релігії Євгеній Антонюк. І з кожним роком він все більше і більше набирає обертів і стає все більш популярним. На сьогоднішній день у нас заявили про себе 33 сім'ї. І всього номерів вийшло аж 36, тому що деякі сім'ї навіть по 2 номера попросилися виконати. Сподіваємося, що проведення цього родинного свята стане доброю традицією нашого міста. Адже фестиваль «Музична родина» покликаний не лише проявити таланти дітей, а й зміцнити родинні стосунки та не дати урватися безцінному зв'язку поколінь.